Одна з найочікуваніших театральних подій в Херсоні і не тільки розпочнеться 24 травня. Фестиваль «Мельпомена Таврі» цього року буде проходити в ювілейний 15-й раз. За 10 днів театрального фестивалю глядачі матимуть змогу побачити 32 вистави видатних колективів з 16 країн світу, серед яких є і дебютанти. Перше до нас доїжджають така країна, як Грузія, російський драматичний театр Тбілісі імені Грибоєдова до нас доїжджає. Вперше така країна, як Португалія, буде в нас. Так, театральних колективів, які бажають взяти участь у «Мельпомені», кожним роком стає все більше. Організатори фестивалю залюбки прийняли б усі заявки, але існує велика проблема. Розмістити таку велику кількість гостей при відсутності доступних готелів для проживання неможливо. Тому, на превеликий жаль, вимушені відмовляти, зазначає президент фестивалю Олександр Книга. Важко, тому що, по-перше, в Херсоні за цей період ще зникла одна готельна установа. Не стало готелю «Меридіан». Це для нас є суттєвим моментом, тому що, ну, ви розумієте, що ті невеличкі готелі, які в нас є, вони дуже дорогі, поселити туди театри ми не маємо змогу, тому завжди нас виручав «Меридіан», колись була «Бригантіна», а сьогодні вже немає ні «Бригантіни», ні «Меридіана», залишається один «Інтури». Цього року театральні дійства не обмежуватимуться стінами театру. Жителі Херсона та гості міста зможуть побачити багато вуличних заходів та вистав. Буде і карнавальна хода, і вистави на лоні природи, і навіть бал випускників. Ми хочемо вивести 1000 курсантів морехідного училища і 1000 випускниць шкіл Херсона, і вони будуть танцювати вальс на площі. Так починається карнавал «Мельпомени Таврії». До того ж, цього року буде втілена у життя оригінальна ідея постановки вистави за мотивами опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Я вам обіцяв, і ми точно її втілюємо, цю ідею. Це вистава «За Дунаєць за порогом», яка буде зіграна на березі Дніпра, в тому місці, де ми святкуємо День міста. Там є невеличка можливість зробити амфітеатр, партер, і ми там поставимо місця і навіть будемо продавати туди квитки, а всі інші, хто не поміщається, будуть безкоштовно дивитись цю виставу. На воді буде стояти великий понтон, і сама дія буде розгортатися прямо на воді. У цій музично-драматичній фантазії будуть грати народні артисти України Анатолій Хостікоєв та Богдан Бенюк. Від ідеї провести виставу на Дніпрі артисти в захваті. Ми виїжджали з ними на місце, їм просто вони в захваті, вони, знаєте, люди творчі, креативні, вони зразу це побачили, сказали, ну тепер Дніпро буде грати роль Дунаю. Це є класно, правда, виявили, що Богдан Бенюк не вміє плавати. Ну, ми написали гарантійного листа від фестивалю, що ми беремо виконувати там, ну, вплоть до того, що будуть спасателі ще догравати на виставі, щоб, не дай Бог, народний артист України, чи народний депутат України якимось чином не постраждав у місті Херсоні. Відволікшись від свят і повертаючись до питань буденності і постійної нестачі фінансування, 24 травня також буде проходити нарада директорів театрів України та драматургів, де постануть актуальні на наш час питання. І можливо, що саме цього року театральне мистецтво звільниться від податків. Є вже підготовлена постанова Кабінету міністрів, вона чекає тільки підпису. Це про велику для нас подію – звільнення театрів від сплати ПДВ. Масштабна театральна подія цього року стане організатором свята у суму більш ніж 1 мільйон гривень. Вартість квитків на вистави коливатиметься від 20 до 150 гривень. Зара Сатрян, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».